Запорізькі спортсмени вдало виступають як на внутрішніх, так і на міжнародних змаганнях. Представники нашого краю привезли цілу купу нагород з чемпіонату України з важкої атлетики, а також дві бронзи турніру з тхеквондо у Польщі. У Варшаві відбувся міжнародний рейтинговий турнір з тхеквондо Polish Open 2022. Вдало виступила на цих стартах Архіп Шульженко з Кам'янського та вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» Мартиро Старханян із Запоріжжя. Перший змагався серед кадетів у ваговій категорії 49 кілограмів. У півфіналі він поступився супернику з Німеччини і отримав бронзову медаль. Мартиро змагався серед юніорів у ваговій категорії 45 кілограмів. У напруженому півфіналі підопічний Андрія Яковлєва поступився представнику Ізраїля, який і виграв турнір. А наш спортсмен у підсумку також став бронзовим призером. В Хмельницькому завершився чемпіонат України з важкої атлетики серед чоловіків та жінок, присвячений Збройним силам України. На цих стартах відзначилися і запорізькі спортсмени. Анастасія Маневська вибрала три срібні нагороди, Дмитро Вороновський показав другий результат у поштовху. В активі Костянтина Реви – дві бронзи та срібло, а також два золота і срібло у Богдана Тараненка. Збірна команда Запорізької області за результатами змагань посіла третє загальнокомандне місце. Зазначимо, що і Анастасія Маневська, і Дмитро Вороновський продовжують підготовку до чемпіонату світу серед чоловіків та жінок, що відбудеться на початку грудня у Колумбії. Це буде перший ліцензійний старт до Олімпійських ігор 2024.